Дійсно, в доповіді прозвучало багато цікавих пропозицій щодо нинішнього стану оборонно-промислового комплексу України, ракетно-космічної галузі, а також бачення Юлії Володимирівни щодо подальших дій, які необхідно було би зробити. Я думаю, що настав час від розмов переходити до конкретних справ, тому що протягом фактично всіх років незалежності ми дуже багато говоримо про потенціал оборонної промисловості України, але мало що було зроблено для того, щоб реально його реформувати і дійсно, щоб зробити український оборонно-промисловий комплекс. На сьогоднішній день, я думаю, що для функціонування оборонно-промислового комплексу є основні три проблеми, які нам необхідно було би вирішити. Це неналежне фінансування з державного бюджету, це форма організації підприємств оборонної промисловості, яка не дозволяє залучати позабюджетні кошти, і це відсутність дієвої системи державного управління. Більш детально про це я буду говорити у своєму виступі під час круглого столу, але якщо коротко сказати, то нам необхідно розробити реалістичні програми розвитку Збройних сил, реалістичні програми розвитку оборонно-промислового комплексу, реалістичну програму розвитку озброєння. Це три взаємоув'язані програми, і вони повинні бути реалістичними для того, щоб ми могли рухатися вперед. Друге, необхідно змінити форму організації наших підприємств оборонно-промислового комплексу, тому що фактично всі, переважна більшість їх залишаються в державній власності. Це державні підприємства, які не дозволяють їм залучати інвестиції приватного капіталу. У нас відсутній механізм для того, щоб інвестиції приходили в цю галузь, фактично. Ну і для того, щоб ці процеси були зрушені, необхідно створити центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, який би опікувався проблемами оборонної промисловості, який би був тим двигуном, який розробляє необхідні реформи, готує їх, забезпечує умови для функціонування оборонної промисловості України і таким чином реалізовує цю стратегію. Без цього органу ми бачимо, що на сьогоднішній день державний концерн «Укроборонпром» показує свою недієздатність, тому що в ньому поєднані і функції регуляторні, і господарські, що головним чином веде до корупційних. Я думаю, що, ви знаєте, ми цю систему вибудовували понад 20 років тому, коли в 96-му році була створена державна компанія «Укрспецекспорт», яка поєднала в собі стала монополістом в сфері торгівлі озброєння військової техніки. Часи міняються. На той час, на той момент це було правильне рішення, тому що ми в структурі експорту озброєння значну леву частку займали надлишкові озброєння. І для того, щоб позбавити лишньої конкуренції на зовнішніх ринках між учасниками українськими, була зроблена ця дія. На сьогодні більшість підприємств і взагалі наш експорт суттєво змінився, структура експорту. Ми зараз значно більше вже експортуємо озброєння, військової техніки, власного виробництва наших підприємств. Тому я думаю, що лібералізація ця давно назріла, і підприємства, які є самодостатніми, які можуть мати власній структурі своїй експортні відділи, які відділи експортного контролю, які будуть відслідковувати всі питання, можуть мати в своїй структурі маркетингові підрозділи, які будуть займатися маркетингом ринку, чому би їм не дозволити самостійно виходити на ринки, а держава повинна регуляторними функціями обмежувати і забороняти торгівлю з тими чи іншими країнами, які підпадають під санкції. Безперечно, що довгий час ми залишалися у фарватері співробітництва з Російською Федерацією. Це так склалося історично, і вся наша ракетно-космічна галузь була тісно пов'язана з підприємствами російською. Достатньо сказати, що наші ракетоносії, такі як «Зеніт», «Циклон», які виготовлялися на «Південмаші», але значна доля комплектуючих для цих ракетоносіїв постачалася з Російської Федерації. І причому таких ґрунтовних комплектуючих – двигуни, система управління, розробка системи управління. Але це не означає, що ми в цій ситуації, яка на сьогоднішній є, тому що з країною-агресором ми співробітності не можемо, і це співробітництво фактично було припинено за виключенням невеликих контрактів, які ми винесли зобов'язання по міжнародній космічній станції, про що просили наші західні партнери, оскільки це світова система, міжнародна система космічного співробітництва. Ці контракти здійснювалися, а зараз нам, звичайно, треба знайти відповідно до наших інтересів, наших нових стратегічних партнерів. Це можуть бути і Сполучені Штати Америки,
це, і ми з ними вже співпрацюємо. Ви знаєте, що є постачання для ракет-носіїв американського виробництва. Наша перша ступінь фактично йде, яка виготовляється на Південмаші для ракети-носії «Антарес» в Сполучених Штатах. Є співробітництво з європейськими нашими партнерами, зокрема і по проєкту «Вега». Ми постачаємо на двигун для легкої ракети-носія «Вега». Но в нинішніх умовах, я думаю, що ми недостатньо що робимо для того, щоб все-таки зрозуміти своє нове місце і нашу нову роль в цій непростій і дуже конкурентно залежній галузі, як ракетно-космічна галузь. Але я думаю, що ми повинні пропонувати свої проекти, такі як, зокрема, повітряний старт. Ми маємо всі для цього умови. Ми маємо всі стартові умови, маємо ракети-носії, які ми здатні виготовити. А зараз є великий попит на розробку ракет-носіїв легкого класу, і наші європейські партнери зацікавлені в цьому. Маємо транспортні літаки відомі, які можуть бути використані в якості літаків-носіїв. Я думаю, що за цим наше майбутнє, і це може бути нашою національною ідеєю, по якій будуть пізнавати Україну. І ту ідею, яку довго шукає наш БОМОН український.